гаряче нестерпно. Тягнуться ночі, важчують звуки. Хтось їздить у мерсі з відкритим верхом, хтось їздить у танку з відчиненим люком. Господь дає чоловічу роботу – стріляти, вивозити і прикривати, вриватися в пекло аеропорту, коли броня, ніби лицарські лати. Бо є таке світло, яке не згасає, бо є така сила, яку не скорити. Є те, що штовхає, і те, що тримає, наказує битись, примушує жити. Здіймається купол ранкового сонця, і правда, щось більше, ніж часом здається. Лиш той, хто змагався, і той, хто боровся, знає, як вміє битися серце. Знайдеться якось, що пити, що гризти, і будуть, напевно, добрими ранки, допоки українські танкісти ведуть вперед українські танки. Хай, що би сюди знахабніло не лізло, у пору сувору або каламутну, є люди, яких захищає залізо, є люди, яких захищає майбутнє. Ми вивчимо ці вірші на пам'ять, бо це нове.